Уперше за 5 років у Єврокубках, каже, не без гучної підтримки вболівальників. При своїх трибунах, коли є допомога, є підтримка своїх глядачів, то трохи це піддає сил, емоцій, трохи бракувало цього. Від стартового свистка команди йшли на рівних. Уперед виривались то господарі, то гості. Але наприкінці партії, каже, не таки дотисли суперника і перемогли. У першій партії було трохи тактичних помилок, адже велика перерва між іграми. Але на загальну картинку гри це не вплинуло. Мали достатньо терпіння, щоб повернути гру на свою користь. У другій партії підопічні Угіса Красінша грали більш упевнено. Вели в рахунку і спокійно перемогли 25-19. У другій партії ми відмінно спрацювали на блоках. Поставили їх 8 за партію. Таке буває рідко. За рахунок цього нам вдалося перемогти у цій партії. Для перемоги у матчі залишилось виграти ще в одній партії. Але кажани почали помилятись. Не змогли вибити суперника з подачі та невдало імпровізували на блоках, які в минулій партії їх виручили. Румунська команда скоротила відрив і продовжила це робити і в четвертій партії. В четвертій партії це було рішаюче. Бо досі хорошо зіграли ми в нападі, але програли її на своїх помилках. Там десь м'яч впав, десь не дограли, десь там приходячий не забили. У нас було 60% нападу. З таким показником команда має вигравати. Значить, проблема була не в атаках, а в якомусь іншому місці. Долю матчу вирішували на тайбрейку. Але після втрати своєї переваги, каже, нам не вдалося знову зібратися силами і дати бій супернику. 3-2 – перемога за бухарестським «Динамо». Чуть не хотіла вірити в себе. Трохи не вистачило віри в себе. У таких стикових моментах ми втратили терпіння дограти до кінця. Хотіли раніше все завершити, тому приймали поспішні висновки. Я сподіваюся на матч-відповідь. Ми більше сконцентруємось на грі і покажемо кращий волейбол. У понеділок кажани відправляться в Бухарест. Там 11 листопада зіграють матч-відповідь. Алла Васьковська, Ярема Мединський, «Правда тут, Львів».